Я купую в Ельдорадо, бо ціни просто за**ись. Ельдорадо, ціни просто за**ись. Тихо, тихо, стоп, марафон. Ти прокидаєшся, це був лиш сон. Немає фейків, лукавих слів. Чистий розум замість голів. Хто малював на екрані фільм? Хто давав ролі і наносив грим? Хто лише лялька, хто карабас? Зрозуміти саме час. Попередніх серіях. Ти мені винен бабок за бам. Зрозумів? Що це той Ігор, що я думаю? То такий капець. Після 10-го зник. Може, сидів, не знаю. Привіт. Ну, припустимо, привіт. Тобі доведеться помити всю підлогу в школі. Що? Це несправедливо. Соні взагалі нічого, мені ще й поли мити. Я десь познайомилась. І він дуже дорослий. Ти школярка, Лола? Буде краще, якщо ми зараз все забудемо. Це мій батько Максим Вікторович. А це Лола, моя подруга. Я пам'ятаю все, що сталося. І в будь-який момент готова поділитися цим заточенням. Нам треба розійтись. Це зараз серйозно? Як ніколи. Лолка щодо тебе не права. Ну, ми ще подивимось, хто її буде кликати заміж, коли в неї будуть дві смужки. Ти про що? О, ти вже готовий? А Ліза де? Та Ліза, здається, марафет не будуть. Лізо, доню, давай швиденько. Тоху, подай мені мої черевики, вони за тобою. Дякую. Петю, а ти нас не зачекаєш? Я думала, ти нас до школи підкинеш. Ні, сьогодні ніяк. У мене літючка, я вже і так спізнююся. Дивно? Що тобі дивно? Ну, літючки в тебе по четвергах, а тепер кожного дня. Зросла злочинність. А ти як думав? І взагалі, я що, даремно горбачу, щоб ти до Англії їздив? Петю, а ти коли повернешся? Буду пізно, я поїхав. Так, зачекай. А це що таке? Баба. Як маленька дитина. Давай, знімай. Ой, я не можу. На, перевдягнись. Дякую. Ліска, а чому така на марафетчина? І тобі доброго ранку. Так, все, я побігла, бо мені ще з подружкою треба зустрітись. В школі побачимось. Па-па. Давай, па-па. Так, воно навіть стірується, треба в хімчистку здати. Так, Лізо, доню, ну давай швиденько вже. Так вона вже побігла. Як побігла? Ну, ось так. Все така красива. Так швидко всі розбіглися, а з татом навіть нормально не попрощалася. Давай, мам, разом до школи підемо. Синку. Підемо. Пішли. Пішли. Привіт, мама. Рада тебе бачити. Привіт. Гарно виглядаєш. Дякую. Слухай, а ти не хочеш сьогодні школу прогуляти?
Я дуже скучив. Ну, я теж скучила, але я не можу. Ну, ти ж знаєш, мама вчителька і все таке. Слухай, ну давай хоча б каву вип'ємо, а потім я тебе до школи підкину. Іде? Я за. Ну, тобі стривай. Петя, а що ти тут робиш? Люба, ось вирішив тебе привітати. Адже в тебе ж сьогодні перший день на посаді директора. Ти, мені так приємно, дякую. Ну добре, тож сідай в машину і поїхали швидше. Що, навіть до самої школи підвезеш? Люба, ну ти ж розумієш. Розумію. Я бачу, вечірка вдалася. Здається, так. Тільки Лолка там чогось засмучена була через бабусю. Але вечірка реально була кул. Тільки зранку так влом це прибрати. Та залиш, я тобі ввечері допоможу. А зараз іди збирайся або запізнишся. Встигну. Так, ну все, я вже майже готовий. Ти що, поснідав? Встиг? Я? Ага. А, так, поснідав. Слухай, там вчора Лола забула в машині свою кофту. Ти забери її і вдеси в школі, добре? Звісно. Тримай. Лолка, вона така гарненька, так? Класний рюкзак. Ага, я люблю червоний. Так, ну я пішов. Чекаю тебе біля тачки. Ну ти подивися, а? От тож якесь стерво постаралося. І не відтирається ж, щоб його художник Пікассо. Доброго ранку, а що тут відбувається? Доброго ранку. Та ось, самі бачите. Хто це зробив? А хто знає? Так. Ми зранку прийшли, а воно вже. Намагалися відтерти, не виходить. Зафарбуйте це негайно. Зараз учні почнуть до школи приходити. Чого ви стоїте на мене дивитися? Тріть! Та зараз завгоску скажемо. Чудовий подарунок на честь посади директора. От ви мені скажіть, ви тут для чого сидите? А що? Що трапилось? У вас хулігани під носом стіну школи розписують з матюками. Вам все одно? Вибачте, Дарина Петрівна, але я ж не нічний сторож. Значить так, беріть свої комп'ютери, діставайте звідтіля всі відеозаписи з камер спостережень і знайдіть мені того хулігана. Що? Справа в тому, що у нас камери нові, а я цей... Я ще не встиг з ними розібратися. То розберіться. Ну, просто здається, ніяких записів на них немає. В якому сенсі? Ви їх що, навіть не вмикали? Ну, я ж кажу, я їх не включив. Ясно. Я з вами розберуся. Оце так напис! Клас. Нічого собі! Цікаво, хто це в нас такий сміливий? О, блін, шкода, що я не засняла це на відос. Ну, хоч сфоткаю, а то ж зітруть. А чого це вам так весело? І мені розкажіть. О, це так прикол. Так. Натка, ну годі вже дутись на мене. Чепись від мене. Ну, подумаєш, сходив на якусь нудну вечірку. Там нічого такого не було. Ти мені пообіцяв. І пішов туди без мене. Да, оце влетить комусь від Дарини. Жесть. Кому це було треба? Блін, от той, хто це намалював, йому точно кришка. Однозначно. Кисельова таких речей не пробачає. Угу. Бомба.
Привіт. Привіт. Васап. То, може, дівчата якось пікчу, як зробити? Петре, привіт. Я дзвоню у справі. Маєш хвилинку? Так, я тебе слухаю. Мені дуже незручно тебе про це просити, але мені потрібна твоя допомога. Звичайно. Що сталося? Сьогодні вночі хтось на стіні школи написав дурницю про мене. Наш охоронець за 2 тижні не зміг розібратися, як працюють камери спостереження. Отже, записів немає. Так, немає. Але ж ти знаєш, що я мушу знайти винних. Тому я хотіла тебе попросити. Ти не міг би допомогти їй переглянути камери сусідніх будівель? Наприклад, супермаркету. Добре. Зроблю все, що зможу. Так-так. Здається, я знаю, хто би це міг бути. Ця вискочка Гавриленко обіцяла мені помститися. Вибач, зачекай хвилинку. Дарина Петрівна, можна? Я тут подумав. Раніше треба було думати. Йдіть, приведіть мені Гавриленко з 11-го, а з двору. Негайно. Так, зрозумів. Вибач, Петя, я вся на нервах. Не хвилюйся, я розберуся. Подивлюся ці камери і заїду до школи з хлопцями. Добре, дякую тобі. Дякую за ранкову каву. Це було дуже романтично. Ага, я ж романтик. А які плани на вечір? Взагалі-то нічого такого. Може, зустрінемось? Давай. Тільки щось треба вигадати вдома. Мамі щось наплету про реферат. Молодець. Тільки хай це буде нашою маленькою таємницею. Так. Батьки точно не зрадіють, тому що ми з тобою зустрічаємось. Наче я мала дитина. А куди ми підемо? Сьогодні ввечері буде тусівка стрітрейсерів. Буде круто. Ти як? Вау. Клас. Драйв, свобода, ризик. Думаю, ти кайфанеш. Ой, слухай, мені вже треба бігти. Ну, тоді до вечора. Я з тобою заїду. Угу. Спишемось? Так. Це кошмар якийсь. Це просто гидота. Нарешті хоч хтось правду про Дарину написав. Ніка, тихіше, будь ласка. А що, боїшся, що Косільова почує? Цю дурну витівку хтось зробив. І я не здивуюся, якщо Дарина відрахує того, хто це зробив. Ну що, Гавриленко, догралася? Дарина Петрівна, а що сталося? Помстилася мені? То мене вилетиш зі школи на раз-два. Ти написала на школі цю дурницю, щоб опублікувати в себе в блозі, так? Ні, Дарина Петрівна, це не я була. Я всю ніч провела у лікарні з бабусею. Ти мене, на жаль, не пробивай. А краще скажи своїй бабусі, хай шукає тобі нову школу. Вільна. Знарядка для 11 класів. Суботник. Чудово. Ей! Ну що, дядь, твоя мала вже вільна. Можна і клеїти, бо ти ж собі іншу знайшов. Та що ти мелиш, гад? Зовсім вже здурів. Тихо, тихо. Охолонь, чувак. Ти ж не хочеш, щоб про твій брудний секрет дізналася. Припри руки. А ви разом непогано виглядаєте, до речі. Та пішов ти.
Паца, ти в мене під контролем. Привіт, Лол. А чому ти така сумна? Що сталося? Так сталося. Фігня якась. Дарина мене хоче зі школи поперти. А чому вона так хоче? Вона думає, що я той надпис на стіні зробила. А чому вона так думає? Ти що, Дарину не знаєш? Вона мене ненавидить. А добре, а Дарина в себе в кабінеті? Була. А тобі на що? Завітаю в гості. Хочу дізнатися, чому вона думає, що це саме ти? Тох, не будь смішним. Так вона тобі і скаже. Побачимо. 11-й Б, швидесенько до класу. Нагадую, що у нас сьогодні важливий тест. Швидесенько. Антоне, а тобі особисте запрошення потрібне? Леся Артемівна, я зараз, будь ласка. Зараз ми швидесенько заходимо до класу і пишемо тест. Ола, я тобі обіцяю. Я чекаю. А ти чого тут стоїш? Дзвінок вже був, не чула? Стартовий капітал – це грошові і інші матеріальні цінності, на базі яких можна починати будуватися бізнес. Так, вірно. А як ще ми можемо з вами підтримувати бізнес, якщо у нас з вами немає стартового капіталу? А до речі, де Паша Самойлов? Хто знає, чому він сьогодні відсутній? А, він на зборах. Ну, а чому він не попередив? Добре, повертаючись до нашої з вами теми. Які ще є форми малого і середнього бізнесу? Грант. Існує багато грантів, бізнес-конкурсів та інших програм. Правильно. Це якщо у нас з вами є цікава, нестандартна, а головне, економічно обґрунтована ідея, завдяки якій ми можемо отримати спонсорські кошти. Катерина Анатольевна, вибачте, я на хвилинку. Прийшла рознарядка з райно. Всі 11 класи повинні з'явитися на суботник у міський парк. Шановні! Це для нашої школи дуже важливо, тому, Катерина Анатольевна, будь ласка, простежте, щоб всі ваші були. Лоліта, а ти до мене зайдеш після уроків, ми з тобою не закінчили. А щось сталося, Дарина, потрібно? Гаплить мала. Але це не я зробила. У вас немає доказів, ви не можете мене просто так взяти і вигнати зі школи. Серйозно? Це несправедливо, так? Серйозно? Лола, будь ласка, заспокойся і сядь. Зараз ми з усім розберемося. Що? Я чесно кажу, що це не я зробила. Я з'ясовую ситуацію. Дарина Петрівна, Лола говорить правду. Це не вона зробила той напис. Його зробила я. Іка! Цього не може бути. Куди йти і що писати? Готова хоч зараз. Встигнеш ти, голова. Встигнеш. Зайдеш до мене після уроків. Тихіше! Відкрили підручники на 10-й сторінці. Читаємо, аналізуємо. Вероніка, потрібно вийти в коридор. Ніка, що це зараз була за вистава? Я просто сказала правду. Яку ще правду? Ніка, ти вчора ввечері була вдома. І що це доводить? Ну, згадай, коли я вчора прийшла. Пізно. Так що це була я. Нік, я не розумію. Ну, припустимо, це зробила ти. Але навіщо? Що це за якийсь абсурд? Мам, це була я. Я визнала свою провину, так що нехай мене відраховують. Ну, ти ж сама вчила, що треба вміти відповідати за свої вчинки, так? Це все, що ти хочеш мені сказати? Так. Так. Дозвольте. Сашко, що, знайшов щось по школі? Так. Ось
На флешці запис з відеокамери спостереження супермаркету. Угу. І що там видно? Видно того, хто зробив напис. Але тільки зі спини. Добре. Зараз подивимось. Дякую, вільний. От говнюк малолітній. Господи, ну невже ж це Ніка написала? Ну на неї ж це зовсім не схоже. Та не могла вона це зробити, я в це ніколи не повірю. Але ж вона у всьому зізналася. Її хтось намагається підставити, от і все. Треба з нею ще раз поговорити, з'ясувати, в чому тут справа. Та про що тут ще можна говорити? Ось вона сучасна молодь. Ніяких авторитетів. Я вважаю, що Ніку треба покарати. Не дивлячись на те, що в неї такі батьки. Вибачте, Катерино Анатолійовна. Усе, досить. Господи, ви бачили цю Тихонову? Ходила, строїла тут себе ангельську невинність. Боже, невже учительську доньку і справді вирвуть зі школи? Та не думаю, не просто батько Марина. І що? Нехай отримає по заслугам, а то занадто багато на себе бере. Я бачу, ти нікого не любиш. Так а за що її любити? Вона як перший день тут з'явилася, я одразу зрозуміла, що вона якась хвора. Ладно, я побіг. Давай. Кать, зачекай. Я розумію, що ти, Ніка, тепер у складній ситуації. Я можу чимось допомогти? Дякую, Олександре Ігоровичу, за підтримку. Я щойно її відчула в учительській, коли ви красномовно відмовчувались. Я просто думав, як краще вчинити у цій ситуації. І що надумали? Знову порадити звернутися до психіатра. Дякую, але я сама розберу зі своєю донькою. Алло, Кириле, привіт. Говори швидше, я за кермом. Послухай, у Ніки величезні проблеми в школі. Так, прошу. Дарина Петрівна, можна з вами поговорити? Звичайно, Ігор Сергійович, проходьте. Я стосовно ситуації з Тихоновою. Мені здається, що весь цей галас навколо напису абсолютно не потрібний. На що ви натякаєте? Ви пропонуєте мені не звертати уваги на цей інцидент? Ну, звичайно, треба з'ясувати. Дарина Петрівна, я зовсім про інше хочу сказати. Вас тільки-но призначили директором. До речі, я вітаю вас. Дякую. Але мені здається, не варто починати свою діяльність з репресій та відрахувань. Он воно що. Ігоре Сергійовичу, я дуже вдячна вам за пораду. Але в своїй роботі я звикла керуватися тільки власним досвідом. І як директор школи я зобов'язана слідкувати за порядком. У вас до мене все? Так, Дарина Петрівна. Вибачте, не буду вас більше відволікати. Доброго дня. Дозвольте. Та, будь ласка, я хоч перепочину. Ти диви, навіть зріст його. Що-що? Хуліганів, кажу, розвелося. Надавати б йому по шиї. Дякую. Дарино, привіт. Приїхав, щойно зміг. Петре, здається, я даремно тебе потурбувала. Винуватець вже знайшовся, у всьому зізнався і зараз прийде писати пояснювальну записку. Сам зізнався. Угу. Зрозуміло. Дарина Петрівна, можна? Можна. Заходь. Сідай. Пиши. Добре. Що писати? Що писати? Пиши, що це ти зробила той ганебний надпис. Зачекай.
Тобто це ти написала ту дурню на стіні? Так. Ти в цьому впевнена? А о котрій це сталося? Ну, ввечері, десь о 9:00. А яка була фарба? Точніше, якого кольору? Сіра. Так, все ясно. Ніку, вийди, будь ласка, до коридору і зачекай там. Дарино, я на 100% впевнений, що Ніка цього не робила. Як так? І з чого це ти взяв? Вона навіть не знає, яка була фарба. А фарба була не сіра, а срібна. Це по-перше. А по-друге, вона не такого великого зросту, щоб писати так високо. Але вона ж у всьому зізналась. Як ти це поясниш? Ну, чому вона бреше, це треба з'ясовувати. Добре. І що нам тепер робити? Ну, чого ти так хвилюєшся? Це ж добре, що це не вона. Ти знаєш, що в неї батько. Нащо тобі проблеми? Тоді хто? Хто це зробив? До речі, ти переглянув відео з камер на сусідніх будівлях? Є там якесь відео біля школи? Ну, по камерах ми працюємо. Ми направили запит від нашого відділку, і я чекаю. Не хвилюйся, Люба. Я цього так не залишу. Я тобі обіцяю. Тату, а що ти тут робиш? А, тобі ж мама все розказала. Я зараз у всьому розберуся. Тату, не треба, я тебе дуже прошу. Так, в мене обмаль часу. Ми про цю ситуацію поговоримо пізніше. Але я обіцяю, ти залишишся в школі. Я про все подбаю. Так, все, чекай мене тут. Дарина Петрівна, я до вас. О! І поліція вже на місці. Чудово. Доброго дня, Петро Семенович. Доброго. Так, ну, розповідайте, що у вас тут сталося? Кирило Євгенович, ми щойно з Дариною Петрівною з'ясували, що Ніка цього не могла зробити. І я можу це довести. Та я й сам знаю, що Ніка не могла цього зробити, але ж навіщо вона на себе наговорює? Нам це невідомо. Але така поведінка дівчинки є дуже дивною. Ну, чому дитина бреше, це вже з'ясовувати вам. Так, ну, добре, обов'язково з'ясуємо. Дякую. Як добре, дуже радий, що ми сьогодні не будемо витрачати час, щоб доводити очевидні речі. Я теж дуже рада. Але, знаєте, ми досі не з'ясували, хто це зробив. А я вважаю, що це не можна залишати без уваги. З вами згоден. І винного треба обов'язково знайти і покарати. Я дуже сподіваюся, що Петро Семенович нам у цьому допоможе. А, крутий відос. Ну, може, свою школу блогерів відкриємо? Та ну, ти мені лестиш. Хоча я подумаю. До речі, ти вчора свій піджак забула. О, дякую тобі велике, я його завжди гублю. Ну що, писака, вигребла від Дарини? Хотіла мене підставити, але, упс, совість заїла. Гавриленка, у тебе з головою все нормально? На хіба ти мені здалась? Терпіти не можу таких пихатих, як вона. Слухай, Лола, в тебе був важкий день. Може, я тобі допоможу чимось? Навіть не знаю. Ну, хіба що лабораторку по фізиці замість мене зробиш? Та без проблем. Я собі замовив лабораторну, тобі зроблю. Клас. Тоді після уроків до тебе. Домовилась? Давай. Вибач, я пішов. Значить, це все ж таки не Ніка. Ну, слава Богу, що все з'ясувалося. Але навіщо вона це зробила? А ось я тебе хотів за це запитати. Ти зовсім за нею не слідкуєш. У дівчини щось відбувається, ти навіть не знаєш, чим вона живе, про що думає. Ой, наче ти знаєш. Але ж ти мама. А ти батько. Зверни увагу. Як тільки вона залишилась у тебе, в неї одразу ж з'явилися якісь проблеми. Я пішов. Далеко зібралася. Що, Тихонова, покінчити з собою не вийшло, то ти вирішила зі школи втекти? Підвали. Від мене все одно не втечеш. Я тебе із-під землі дістану.
Молодці. Слідкуй, щоб не було провалу попереку. Стоп, помінялися. Паша, руки ближче став, ти ж травмуєш плечові суглоби. Все, зупинись. Я сказав, міняємось. Та що з тобою сьогодні? Ти мене взагалі чуєш? Все нормально. Так, я бачу. Все, досить з тебе. Сідай. Пригальмуй трохи. Живіт втяни. Триматися, триматися, потім відпочинете. Всім смачного, дівчатка. Угу. Така погода гарна сьогодні. Так не хочу йти додому. Та пішли в будь-як сходимо. Я тобі ту чорну спідницю покажу. Забула? Я під домашнім арештом. А. Ще через це з Назаром посварилась. Все, дівчатка, я побігла на час. Ти куди? Що це з нею? Натка, скільки ти мене ще будеш ігнорити? А як ти думаєш? Даремно, так зі мною. Насправді, я вже давно його пробачила. То чого ти так з ним? Нехай трошки побігає за мною. Па, чого так далеко припаркувався? А хто мені казав, я ж не малий, щоб мене татко про усіх зустрічав. Як в школі? Як справа? Не повіриш, наша Ніка відзначилася. Написала на школі стіні таке про Дарину, що її точно відрахує. Настільки все серйозно? Я сам в шоці. Ну що, їду? Сідай до машини, я зроблю один дзвінок. Ок. Катю, привіт. Так, Макс. Я слухаю. Слухай, я чув, що сьогодні сталося. Якщо тобі потрібна допомога, скажи. Дякую за підтримку. Та все більш-менш владналося. Може, ти хочеш розвіятись? Я б запросив тебе на вечерю. Вибач. Дуже важкий день. Немає сил ні на що. Давай якось іншим разом. Добре, я розумію. Бувай. Назар, чого таке кисле? Та Натка на мене ображається за ту вечірку. Досі дується. А ти побачення хоча б просив? Просив. Ось то все, чувак, це вже діло часу. Сьогодні, завтра подується, а потім відпустить. Ну, може і так. Ти йдеш? Ні, я буду ще Лізу чекати. А. Ліз! Ти вже закінчила? Угу. То що, додому? Та ні, слухай, я з Ірою домовилася зустрітись. Ми в неї вдома будемо сьогодні пекти торт. Угу. А який торт? Наполеон. Наполеон. Чесно кажучи, ти краще б Наполеон вдома пекла. Хоча так, як ти його готуєш, то... Ой, та ну перестань. Вмієш ти підтримати. Я пішла. Ти мені хоча б шматочок залишиш? Принесу. Тільки обов'язково скажи мамі, що я до самого вечора у Іри. У Іри, давай. Другий день сьогодні. Стільки галасу через цей напис. Нічого.
Зараз відвезу тебе додому, і ти відпочинеш. Слухай, може залишися у мене на очі? Посидимо, поговоримо. Вибач, тату, але не сьогодні. Хочу побути сам. Знову свою забігайлівку підеш? Не цього разу. Кажуть, в місті відкрився перший китайський ресторан. Хочу, знаєш, подивитись, спробувати. Ми з Мері дуже любили китайську кухню, а ти поки що не навчився так готувати. Ну, я ж прихильник української кухні. І все ж таки цікаво, чого Лолка цілий день шифрується? Ну, а я у їдальні помітила, що вона дивилася якісь фотки в телефоні. Все така замріяна, а потім підірвалася і побігла кудись, начебто додому. Угу. Угу. А вже ж. А я хотіла то. Над, давай поговоримо. Про що? Давай відійдемо, будь ласка. Слухай, Над, я все зрозумів. Давай миритись. Побитяй мені, що більше ніколи такого не зробиш. І брехати мені теж не будеш. Так, обіцяю. Натко, я ж справді люблю тебе. Дурник, я давно вже тебе пробачила. Мама, ти мене найкраще. Це мама, вона начебто відчуває зараз хвилину. Назаре, послухай, вчорашній вечір був просто жахливий, він був огидний. Краще б його взагалі ніколи б не було. Жахливий? Невже? Так. І це теж було жахливо. Давай забудемо все, що було, будь ласка. Ну що, поїхали? Ась, нас мама забере додому. Сонечко, ти ж знаєш мою маму. Зустрінемося завтра. До завтра. Дарина Петрівна, то ви знайшли того, хто це написав? Поки що ні, але робота ведеться. А ви справді хочете його відрахувати? Ну, цього хулігана. Ну, звісно. А чому тебе це так цікавить? Ну, а якщо це я? Що ви зробите? Може, батька викличете? Він же у вас у швидкому наборі, так? Що робиш? Ніка тебе кинула, то ти до мене прибіг? Ні, я маю дещо з'ясувати. Лоло, я знаю, що ти була вагітна від мене. Що? Звідки я це знаю, зараз неважливо. Чому ти мені нічого не сказала? Ти розумієш, що такі рішення мають прийматися двома людьми? Мила дурниць, не кажи того, чого не було. Ти відводиш очі і нервуєш. Значить, це все-таки правда. Я кажу тобі, що це неправда. І взагалі, яке це зараз має значення? Ми з тобою знайомі вже давно. Я знаю, коли ти говориш неправду. Та думай, що хочеш! Алло, Дань, привіт. Так, я скоро буду. Давай. А, так, Макса? Катю, привіт. Я зараз неподалік від твого будинку. Який в тебе номер квартири? Маю тобі дещо передати. Ну, добре, 42-га квартира. Дякую. Зараз буду. До зустрічі. Давай, чекаю.
Привіт. Привіт, Максе. Ось це тобі. Це їжа, прямо з ресторану, ще тепле. Твій голос по телефону був такий засмучений, і я не міг не приїхати. Господи, Макса, навіщо це все? Не дивуйся, я просто привіз тобі поїсти. Бо знаю, що сьогодні ти собі точно готувати нічого не будеш. Дякую, Макси. Ну, ти даєш. Я навіть розгубилася. Забирай пакети. Їж, відпочивай. А я поїхав. Дякую, Макси. Ну, по-перше, дякую тобі за турботу, а по-друге, ну, для мене це просто забагато їжі. Я все це не з'їм. Може, ти залишишся на вечерю? Мені було б дуже приємно. Ну, добре. Добрий день. Покормите? Може, там щось? Мері! Яка дивовижна несподіванка. Привіт! Привіт! А що тут дивного? Гарний китайський ресторан, а ми фанати китайської їжі. Точно, а я тільки сьогодні батькові про це розповідав. Ти один? Так, сідай, будь ласка. Який галант. Поруч із такою красуною важко бути іншим. Я дуже радий тебе бачити. І я тебе дуже. Як тобі цей ресторан? Це, звичайно, не той ресторан, куди ми любили ходити в Штатах. А скільки спогадів з тим рестораном пов'язано? Ти пам'ятаєш наш перший візит? О, так. Тоді була справжня злива. Так, моя зачіска, сукня, все змокло до нитки. Я якось так незручно почувала себе, а ти мені щось таке сказав на шквалт. А я тобі сказав, що ти схожа на чарівну русалинку. Так. Петро, чуєш? Я щодо того розслідування. Підозрюєш когось? Ні, я взагалі вирішила припинити пошуки. Знаєш, я вважаю, що не варто починати перший свій робочий день в директорському кріслі зі скандалу. А знаєш, я з тобою згоден. Це мудре рішення. Я теж так думаю. Давай, чекаю на тебе. Синку, постав свою гру на паузу, нам треба поговорити. Так, я тебе слухаю. Тушенька, я знаю, що ти за мене хвилюєшся і хочеш мене захистити. Але я достатньо сильна і зможу сама постояти за себе. Вони в школі вже Дарина Петрівна не так на мене тиснуть. Мам, Дарина така стерва, ти навіть не уявляєш, що вона може зробити. Тушенька, ну припини. Давай з тобою домовимось, що ти більше не будеш так собою ризикувати. Добре. Ти мені обіцяєш? Обіцяю. Ну все, добре, давай. Дякую. Тобі ще довго? А, ні, я майже закінчила. Я не думала, що це може бути так швидко. Знаєш, я не хочу додому. Може, подивимось якийсь хороший фільм? Чому б ні? У мене якраз є улюблена комедія. О, клас. Як тобі подобається? Так, дуже круто. Ходімо, я тебе з друзями познайомлю. Ходімо. Йоу, старий! Я говорю. А
Радий бачити. Здорово. Де ти пропадав? Та ось, бачиш, вже знайшовся. Слухай, Сєва, де ти такий тюнінг собі надибав? Слухай, місця треба знати. Красава, на, пригощайся. Дуже круто. Єгор, ми ж не треба, ти ж за кермом. Ну, дивись, зі мною ти в повному порядку і в повній безпеці. Тому не переймайся, все буде круто. Ой, ось такі у мене справи. Ми з Нікою ніяк не можемо порозумітися. Я багато працювала, приділяла їй мало уваги. Ну, а тепер я пожинаю плоди. Вона тягнеться до батька, а мене вона абсолютно не сприймає. Кать, та не треба собі дорікати. Це нічого не дасть. А з підлітками завжди клопоти. Я це знаю з власного досвіду. Але все зміниться на краще, я впевнений. Дякую тобі, Макса, за підтримку і за теплі слова. Якщо тобі буде потрібен друг, або просто захочеться поговорити, я завжди готовий тебе висловити. Дякую, Максе, тобі за теплі слова, за підтримку. Ну, давай. За вечір. Я не хочу більше цього. Відвези мене додому. Ну ти що, злякалася? Казала, тобі подобається тут. Ну добре, добре. Добре. Все, їдемо. Тихо! Тихо! Доброго вечора. А що це в нас за нічний кінесеанс? А, Даня просто допомагав мені з лабораторкою по фізиці. Ось це у нас тепер називається лабораторка. Так ми вже закінчили. Вирішили відпочити. Угу. Я все розумію. Але вже пізня година, і юні леді пора йти додому. Так, вже пізно. Але знаєте, якось моторошно йти одній по вулиці. Може ви мене на машині підбросите додому? Я викличу таксі. Добре, я буду збиратись. Дань, дякую тобі велике. 21 грам моєї душі, невагомість розкладена на обличчя і вулиці. Як розкаюся я у словах, що не сказаних, і як правда моя стане світлом вечірнім, стали іншими ті, з ким хотів, та не склалася. І історія наша все по колу, й не вірю я, що на поверхні спокійніше, ніж на дні. Запам'ятай ці дивні і бентежні дні. Не так, як учили, не так, як просили, не за правилами, не за традиціями. Хочу, як хочу. Це також позиція. Ламе.